підприємців, то є все. То чистота, ото порядок, ото якийсь хворий, ки треба коляску, ки треба комусь лічитися, та лиш підприємці. Ки треба забрати на фронт, лиш підприємці дають. Ко дає? Ко дає? Ту і сюди здадуть, хоч вудки здадуть нам. Не підприємці здають все. Не підприємці допомагають. А ну, у Королеві я вам зберу, маймало 100 людей, яким помогли підприємці, яким дали коляску під неходячим. Інвалідам, допомогли дітям. Мінімум 40 чоловік є таких, яких зробили фонтан, зробили виноград. Проти чого ви зараз виступаєте? Ми за підприємців. Захист персональних даних. І ваша думка відносно цього? Хочу знати, котрий підприємець когось обокрав, взяв у когось якісь гроші або якісь когось обокрав. Чого ти нападають? То руками треба збирати, або якісь опроверження дати за підприємець. Що підприємець? Здає гроші. Тобто ваша думка, що персональні дані, чи то підприємців, чи то простої людини не мають потрапляти до громадськості? Ну а що, і за що їх хочуть там судити, за що? Наприклад? Та тут підприємців не судять. І ще, будь ласка, ви з Королева. Ми з Королева, так. Ми Дьопіш. Дьопіш, а ім'я ваше? Оксана. Оксана Дьопіш. Добре, дякуємо. Ви також підприємець? Ви також підприємець? Королева, ми всі Ти записав? У нас що в Королеві це робить, то взагалі. Взяли київляни ще той... Все розбомбили. Все розбомбили. Всі такі чани, всі... Совхоз. Вінцек був мирового значення. Хімзавод, і вони аналог, а не хімзаводові. Вибрали банковці, алюмінієві. А ви знаєте, хто то робить? Так гудять кожен день, ні міліції, ні нікого. Кожен день йде по любимо. А чому громада не повстає? Із хімзавода, йде кожен день. Бо любимо. А при чому? Хімзавод розбомбили. Машина ходять, коли йдеш желізом, нікого не видить. Коли йдеш піском, ця міліція біжить за тобою. А їж не ковчав, бо там буде сотня, буде дві. Я вам кажу так, як є. Бо попри мене йдуть, каже, цистерна тепер возили 2 неділі буде. Нікого не видів. Нікого не видів. Міліція ходить. 8 чоловік у село, я знаю міліцію. Нікого то не видить. І який порядок у нас? Туди треба йти, у Донецьк пускай йдуть, автомати. А ну одного дітей пішов у Донецьку. Любого начальника подуніть. А бігають по Королеві, збирають дітей. Простих людей. Що не так? А хто усі знають добре. А любимо. Я знаю факт такий, що дав на церкву 70 тисяч, а 40 у карман требував. От видите який, та от тут є влада. Ви візьмете на церкві. Найпровіде. Не за людьми треба йти. От я казав, із народом, а ви з Бірка прийшли, там місця У село лише треба йти. а ви за людьми поговоріть, та вам уха такі будуть. А нікого ніде не йде. Ту якся притулили на тепле місто, так і сидять. Ідіть по селах, помогите, що село. Ямо такі жони йдуть уночі на біциках. Де роблять на них? У того німця. У нас не є комусь робити. Що є і у то розвалили. Бо 2 тисяч на хімзаводі робило людей. Де тепер у ті люди? Усі по заробітках. Так за нас государство думає. Лиш голосуйте. За мене, доки теплий столиць не входить. Голову не впознаю, котрий у Королеві. Там вам є. Дороги кудишні, вулиці, свіщені. А чому громада, якщо бачить, що там ріжуть метал, вивозять, чому перегородити дорогу так, як тепер перегородили? Так горку перегородили, йдуть через Черну, полю. Та й що, в село зайдуть, що вже Черні до хімзаводу. Проти мобілізації їх перегороджують, а коли бачать громадяни, що крадуть від них, та чого не перегороджують? Садик не хоче би завірятися в кров. Нащо? А йому гроші А його діти там не ходять. Тобто у райдержадміністрацію. Його діти там не ходять. Так що все в нас мили. Ми робили, лікайте, то... Хто з чимось підприємців у Королеві, а дані гроші на сільраді не є ні копійки. Що мені не виплатили гроші? Гречкою сільської бюджет забрати. Вулиці руняли, каналу попали, і що мені не виплатили гроші? Собственними машинами возимо, там є у будь-яку село. Собственно, мусор, грязь, канаву чисто.